І музику включили на Майдані. На часу Roar!
Шановна громада, дорога родина, дорога народ, друга, з яким ми сьогодні прощаємо. Сьогодні дуже сумний, але безумовно історичний день. Я буду говорити про події 104-річної давності, тоді кияни прощалися з майже ровесником нашого Романа. І в газеті писали. Чи є хтось з українців у Києві, хто б не знав його? Хотілося кожному сказати щось тепле, ласкаве. Цій усім дорогій, усі любі, усім рідній людині. Він став душею молоді і теплим зв'язком між нею і старшим поколінням. Бо він увесь любов до України. Палкий організатор, палкий промовець, палкий заступник усіх, хто постраждав за Україну. Любий, дорогий, не забудь. Він згромаджував, єднав молодь і разом з тим усім своєю істотою збуджував у людей старшого віку віру в долю України. Всі ці слова іначе про нашого Романа, про нашого Романа Ратушна. Але так Людмила Старицька-Черняхівська писала про Володимира Шульгіна, який загинув у бою за залізничну станцію Круги. Це була перша російсько-українська війна нашої епохи. Її легендою стали герої Круги. Так само, як в наші дні, легендою став Роман Ратушний. Він захищав Протасів Яр від Дніпровської і Київської мафії. Він захищав своїх друзів, яких переслідувала влада. Він захищав Київ, коли поруч були вороги. Він, як лицар у складі 93-ї Холодноярівської бригади, звільняв місто Тростянець на Сумщині. Він загинув, обороняючи Україну на Ізюмщині. В ці дні Роман, завдяки своїй унікальній історії, завдяки своєму заповіту, також стає легендою. І тут дуже важко сказати «Роман був». Хочеться сказати «Роман є». Але Роман був нашим образом і нашою проєкцією світлого майбутнього України. До слова запрошую пана Тараса Компанійченка. Товариство, це найвища жертва, що ми складали. Найвища жертва. Таким, як Роман, ми повинні були би передавати з наших рук перла та булави, щоб вони повноправно і повноцінно володарювали на нашій землі. Щоб вони сміло несли прапор, не заплямований в боях і в житті прапор, який сама любов, сама жертовність, сама правда. Прости нас, що не ми, а ти. Прости нас. Мили царі, без жаху і без смерти, на злочин світу станем без ваги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Роздерли Україну ви на чверти, безсмертну душу перли в ланцюги. Там і зродились, щоб за неї вмерти, роздерти присуд смерти ваш боги. Там і зродились, щоб за неї вмерти, роздерти присуд смерти ваш боги. Нас не злякають танки ні канони, ми славим Бога, правду новий світ.
вас прокляли замучених мільйони, а мес назвонить кров їх з роду в рід. Вас прокляли замучених мільйони, а мес назвонить кров їх з роду в рід. Народ безсмертний переможе в бою, і встане месник із кривавих мук. За нами встане лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук. За нами встануть лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук. Здвигнем заліза крови і завзяття державу від Донця до Карпат. Мили царі, що скинемо прокляття, за смерть ми смертю покараєм вас. Мили царі, що скинемо прокляття, за смерть ми смертю покараєм вас.